Верховна Рада проголосувала за медичну реформу і на початку 2018-го нарешті таки стартували в роботі. Реформування розпочали із первинної ланки медицини. Тож сьогодні в програмі «Громадський контроль» ми поговоримо про те, які зміни чекають на пацієнтів та лікарів з Володимиром Марковичем, директором Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Доброго дня. Ну, пане Володимире, для початку розкажіть, питання реформи медичної, наскільки це питання на часі? Безумовно, необхідно реформувати галузь, тому що в країні, яка давним-давно відійшла від комуністичних, соціалістичних принципів, єдина галузь, практично, яка не реформована, це охорона здоров'я, її треба реформувати. Напередодні випуску ми запитали жителів Закарпаття, що вони, власне, думають з приводу реформи і чи потрібна вона взагалі, на думку жителів області. Дивіться далі. Різна страховка була, так як за кордоном. Це залежить і дітей страхувати, і себе в першу чергу. Ну і, звичайно, для пенсіонерів, так як я пенсіонер, якась скидка. Щоб була, щоб, звичайно, кожен міг платити відповідну страховку, яку ведуть обов'язково. Чесно кажучи, мені здається, що кожен раз, коли роблять реформу, вони чуть не доробляють, такий, як лишають для себе задній хід. І треба би, чесно кажучи, радитися з народом. Тому що народ у нас мудрий і підказав би правильне рішення. Ми очікуємо ці реформи, ну поки ми ще не відчули. Ми друга ланка, тому сподіваємося, обіцяли нам в 2020 році. Буде людям тяжко лікуватися і взагалі. Реформа поки що лише вводиться, значить, на перша стадія, первинна допомога. Як далі людина буде, куди їй буде той лікар сімейний? Договори треба заключати вже, бо потім будуть великі черги, як за біометричними паспортами. На часі потрібно, тому що якщо сравнювати з тим, що за границей, ну там це реально. А у нас вона не проработана, к сожалению. Коли ми здали ці заявлення на те, щоб вибрати собі сімейного врача, вже дуже давно, але, к сожалению, це ніяк не здвинулося з місця. Розпочався перший етап реформи. Розкажіть, що в першу чергу буде зроблено і скільки на це потрібно коштів? Розпочався процес реформи, тому що прийняла Верховна Рада для цього необхідні три закони. Це були внесені зміни в основи законодавства про охорону здоров'я, прийнятий другий закон, який називається про фінансові гарантії надання медичної допомоги, і третій закон – це про покращення сільської медицини. Кабінет міністрів під ці закони прийняв 19 постанов, і практично ці всі акти, про які я сказав, запустили медичну реформу. Яким чином це буде відбуватися? Перший етап – це реформування первинної ланки, так званої, а простіше – це реформування сімейної медицини, це реформування, як люди звикли, дільничних лікарів, системи надання на самому першому рівні. Етапи, які передбачені в першому півріччі, до середини року, а саме в другому кварталі, для населення необхідно буде вибрати собі сімейного лікаря, який буде обслуговувати вас. Що це дає для населення? Чому я рекомендую вибирати сімейного лікаря? Бо, на превеликий жаль, є багато людей, які навіть не знають свого лікаря, тому що, якщо щось трапляється, зразу йдуть напряму на другий рівень, в центральну районну лікарню, в обласні заклади, звертаються до знайомих і так далі. Але з середини року тільки сімейний лікар зможе направити в стаціонар, і тоді в стаціонарі ви будете отримувати медичну допомогу безоплатно у межах гарантованого пакету медичних послуг. Якщо ж ви звернетеся у лікарню без направлення, то відповідно за все треба буде платити самому. Тільки сімейний лікар зможе виписати рецепт на безоплатні ліки, і ми в цьому році обкатали так звану програму «Доступні ліки» по методу реімбурсації, коли населення отримувало хворі безоплатно або з невеличкою доплатою величезну кількість медикаментів. Ми видали для населення майже на 20 мільйонів гривень безоплатно медичних препаратів. І це дозволяє стримувати хворобу, не хворіти, не допускати загострень. І от сімейний лікар цим буде займатися. Сімейний лікар буде, я вже сказав, виписувати рецепти і видавати лікарняні листи, буде контролювати ваш стан здоров'я,
буде, безумовно, і обов'язки пацієнта. Пацієнт буде зобов'язаний стежити за своїм здоров'ям, контролювати стан свого здоров'я, робити необхідні заходи. Це робити флюорографії або рентгенографії, контролювати рівень цукру, контролювати стан крові, контролювати тиск і так далі. Тому що робити щеплення, безумовно, бо нова реформа передбачає перехід на державну страхову медицину. І державна страхова компанія, яку буде представляти Національна служба здоров'я, не буде оплачувати в повному обсязі послуги, якщо в цьому винен саме громадянин і не виконав рекомендації лікаря. Тому це дуже важлива реформа, яка повинна відбутися у першому півріччі. Кошти у цьому році до середини року будуть йти на первинку у такому варіанті, як йшли в 17-му, так звана медична субвенція, а із середини року, тобто з 1 липня, фінансувати первинну медичну допомогу буде Національна служба здоров'я, тобто державна страхова компанія. Як іде оформити договір з сімейним лікарем? В доступних місцях у закладах охорони здоров'я, це в центрах первинної медико-санітарної допомоги в кожному районі чи в відділі охорони здоров'я, можна буде ознайомитися із переліком, із списком лікарів. Я рекомендую навіть із фотографіями, щоб було, де буде розписано кваліфікації лікаря, скільки років він працює, яка в нього категорія перша, вища, який у нього стаж, щоб кожна людина зуміла подивитися і вибрати, що я хочу працювати саме з цим лікарем, а не з кимось іншим. І вибір лікаря є добровільним. Ніхто не буде закріпляти кожну людину за кимось. Кожен громадянин має право собі вибрати лікаря, причому навіть без територіальної належності. Можна вибрати сільському жителю лікаря в місті, міському, в селі, в місті можна вибрати в іншому кінці і так далі. Тобто таке поняття, як дільниці, з новою реформою воно трошки нівелюється. Договір із сімейником буде оформлятися, починаючи з квітня місяця, тому що форма цієї угоди поки що не затверджена. Але в цій угоді є в нас проєкт цієї угоди, будуть записані всі дані пацієнта, всі дані лікаря, дозвіл пацієнта на обробку персональних даних, заборона лікарю розповсюджувати інформацію про стан здоров'я. Це будуть конфіденційні речі, і там будуть описані в цій угоді всі умови, коли, в яких обсягах і яким чином буде надаватися медична допомога, в вихідні дні, в нічний час і так далі. Тобто ці всі питання будуть передбачені. Можна буде в електронному варіанті надіслати свої дані і заключити угоду, можна підписати особисто. Для цього буде достатньо часу, 3 місяці – це перше вікно можливостей, а потім ще будуть 2 вікна до кінця року. Але до кінця року цього бажано всім завершити процеси заключення угод, тому що це вигідно, в першу чергу, я наголошую на цьому, це вигідно громадянину. Якщо ви маєте угоду, ви таким чином маєте державну гарантію і страховку для безоплатних послуг. А що буде, якщо договір з лікарем не оформити? Що буде? Я вже сказав у передньому слові, що це не обов'язкова річ, це конституційне право і право, яке буде затверджене законом, але я ще раз хочу звернутися до наших глядачів. Якщо ви не заключите таку угоду, це ви маєте бути готовими платити за кожне звернення за медичною допомогою по встановленим прейскурантах. Чи є обумовлені терміни оформлення договорів з лікарями? І чи можна змінити лікаря з часом? Лікаря можна змінити в будь-який час. Немає встановленого терміну, що лікар заключив угоду, і ти прив'язаний до нього рік чи два. Можна змінювати лікаря будь-коли, і зміна лікаря буде фіксуватися в електронній системі охорони здоров'я, не треба нікуди ходити, буде зрозуміло, що пацієнт Іваненко перейшов від такого лікаря до іншого лікаря. Це буде робитися автоматично. Як готуються до втілення реформи медики Ужгорода, пропоную переглянути у наступному сюжеті.
Такими оваціями закінчилось у другому читанні голосування Верховної Ради за медичну реформу. 240 голосів за. Минуло 3 місяці. Ужгородські лікарі первинки кажуть, старт пішов, тож робота триває. У нас вже приписна кампанія триває вже більше як півроку. Кожен лікар, котрий хоче мати кількість населення і мати гідну заробітну плату, він все ж таки проводить вже інформаційну роботу. Ми зробили кроки, ми відремонтували амбулаторії загальної практики сімейної медицини по місту, зробили все ж таки нормальне робоче місце для сімейного лікаря, це ж так і для пацієнта. Наразі закуповується програма ліцензована, яка яку пропонує нам міністерство. Кожен лікар має отримати електронний підпис. Готуються декларації. Окрім звичних фонендоскопів та купи паперів, на столі медиків будуть комп'ютери. Вся робота вже найближчим часом проводитиметься в електронному режимі. Пані Алла працює сімейником вже 26 років. Однак жінка каже, роботу з комп'ютером освоїла. А реформи не боїться, а навпаки – чекає. Реформа дуже потрібна. Чому? В першу чергу потрібний електронний реєстр пацієнта і зв'язок, щоб всі діагнози, чим хворіє дана людина, було зафіксовано на електронній карті пацієнта. Наразі всі лікарі на стадії навчання, всі освоюються, адже днями отримали відповідну техніку для роботи. Лікарі переконують, готові до роботи по-новому. Приміщень в Ужгороді наразі вистачає. Амбулаторії оснащені всім необхідним. І днями вже обіцяють висвітлення онлайн-інформації про кожного лікаря первинки. Ми все ж таки в засобах масової інформації в інтернеті презентуємо своїх сімейних лікарів центру із короткою їхньою біографією. І кожен пацієнт, і кожен житель міста може вибрати собі лікаря. Перші півроку запускаються заклади, які готові, тому що ми маємо розуміти, всюди є людський фактор. Десь є готові лікарі, десь є готові громади, котрі оснастять тих лікарів всім необхідним для роботи. Десь буде цей процес все ж таки тормозитися і трошки пізніше війде в силу. До кінця року це має бути 100% всі мати укладені угоди із лікарями. Максимальна кількість пацієнтів на одного лікаря – 2000 осіб. І приступити до повноцінної роботи по-новому обіцяють до кінця квітня. Нагадую, ви дивитесь програму «Громадський контроль» і ми говоримо про питання медичної реформи. Розкажіть, будь ласка, як буде оплачуватись робота лікаря? Робота лікаря буде оплачуватися Національною страховою агенцією в залежності від кількості пацієнтів, яких він обслуговує, і в залежності від того, який вік пацієнта і які послуги він надає. Стандартний пакет передбачає первинну медичну допомогу, а послуги, які будуть виходити за межі пакету, будуть оплачуватися додатково страховою компанією. Але дітки, які, скажімо, до року коефіцієнт порівняно із працездатною людиною, скажімо, 20-50 років, буде в 1,5 рази, очевидно, більше, чи в 1,3, тому що це складніші пацієнти. І ще раз, про оплату медичного персоналу в законі записано 250% від заробітної плати по країні середньої за липень минулого року. Тобто це достатньо серйозний підйом заробітної плати і зацікавленість працівників у тому. Чи вистачає на Закарпатті кваліфікованих кадрів? Ви розумієте, перше питання, яке ви задали, чи потрібна реформа? Безсумнівно потрібна, тому що сьогодні зазвичай, як відбувається, не йдуть до свого сімейного лікаря, шукають виходи в лікарню, лікарні фінансуються недостатньо, не забезпечені статті на медикаменти і таке інше, треба багато чого купляти самостійно, своїх сімейників не знають, тому зараз багато питань, а з ким підписати угоду, а кого порадити. І ми робимо ту роботу, щоб була доступна інформація про сімейників, щоб на кінець впорядкувати цю систему і навести належний порядок у галузі. А доводиться чути про платні медичні послуги. Чи правда, що тепер за все потрібно буде платити? Ні, не потрібно буде за все платити, але до середини року уряд пообіцяв, що буде
затверджено пакет гарантованих медичних послуг, які будуть надаватися за кошти держави. Очевидно, що певну кількість якихось послуг необхідно буде оплачувати самостійно або за рахунок приватних страхових компаній, або за рахунок додаткових надходжень і не від страхової компанії державної, а через перевиконання місцевих бюджетів. Але ця система передбачає перехід до правди, коли вам буде чітко відомо, що за це треба буде доплатити, а це буде у вас безплатно. Сьогодні, коли ми говоримо, що все безоплатно, а приходиться платити, це викликає роздратування і викликає багато проблем. І ми самі розуміємо, винні в цьому не лікарі. Справа в тому, щоб бачити, як працює економіка і як фінансуються всі бюджетні напрямки, в тому числі охорона здоров'я. Медицина є, направду, одна з найдорожчих галузей у всьому світі. І для того, щоб якісно надавати медичну допомогу, необхідна достатньо висока гарантія профінансування. На жаль, ми цього не завжди маємо. Або, краще сказати, завжди не маємо того, що необхідно. Яким чином реформа втілюватиметься у селі? Сільська реформа вже стартує, вже ми проводимо необхідні заходи, вже первинка працює над тим, щоб добирали собі лікарі тих закладених у нормативі до 2000 пацієнтів. Іде робота по підготовці угод, іде робота по створенню цієї мережі, яка буде спроможна надавати рівну медичну допомогу всім жителям віддалених сіл, тих населених пунктів, де сьогодні немає медичного працівника. Ми вже над цим інтенсивно працюємо. Президентом і урядом виділено ще додаткові кошти на сільську медицину. Власне, на сільську медицину. І це йде мова про досить значну суму, це на область виділено 242 мільйони, які підуть на устаткування первинної медицини. Це буде витрачено на обладнання, на телемедицину так звану, на що буде передбачати так само комп'ютерний зв'язок із аптечною мережею, із службами. В режимі онлайн можна буде звернутися фельдшеру чи лікарю до кваліфікованішого лікаря і отримати належну пораду. Ну і цією програмою передбачено житло, тому що величезна проблема у селах, особливо віддалених, немає медичних працівників. Тепер буде розглядатися так питання, що для того, щоб людина була зацікавлена в роботі, і там буде надаватися житло раз, і заробітна плата медичних працівників у новій системі повинна складати не менше, ніж 250% від середньої заробітної плати за липень минулого року. А які, власне, зміни чекають українців в інших ланках медицини? І чи заплановані якісь терміни початку їх реалізації? Уже є графіки, так звані, і критерії реформування. 18-й рік – це реформа первинної допомоги. 19-й, 20-й – це другий і третій рівень. Тобто реформуватися буде і надання стаціонарної медичної допомоги, високоспеціалізованої медичної допомоги. І ці види діяльності теж перейдуть на обслуговування Національною службою здоров'я, тобто через державне медичне страхування. І реформа однозначно стартувала, і вона вже піде, я вважаю, що безумовно, що вона відбудеться. Інша справа, коли ми її завершимо, які терміни, нам відведено для реформи всієї галузі 3 роки, і ми постараємося в це вкластися, але саме головне, щоб був мир в країні, щоб працювала нормальна економіка, щоб йшов ріст ВВП, і тому що галузь і населення дуже залежне від достатку і від можливостей фінансових. Дякуємо вам за корисну та цікаву розмову. Ну, а наша програма добігла кінця. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та своє здоров'я. Не забувайте укласти договір із сімейним лікарем. І залишайтесь на телеканалі М-Студіо.